Світ дізнався, що таке автосигналізація, більше ніж півстоліття тому, завдяки радянському шпигунові Конану Молодому. Він вчився у Лондонському університеті, але для прикриття повинен був займатися іще якимсь бізнесом. Так він став одним із перших в Європі ділків, що продавали торгівельні автомати. Фірма процвітала, але бізнес вимагав все більше часу. Тому шпигун придумав новий стартап без постійного втручання. Він інвестував гроші у виробництво автосигналізації, яку розробив батько одного з його співробітників. Коли радянського розвідника розкрили та посадили за грати, він і там продовжував керувати своїм успішним бізнесом аж до 63-го року, поки його не обміняли на британського шпигуна.